Прийом у Запорожці. Народний переказ. Запорожці, коли підмовлять було, до себе на січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Глядиш, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган і клич нас, а ми почуємо та й прийдемо. От беруть коси та й підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу і зачне гукати. А вони чують, але не озиваються. То він гукав, гукав, та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше б було дома сидіти при батькові та при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть та битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонько! Чого мене понесло між всі запорожці? То запорожці, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: ні, все не наш. А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня і грошей на дорогу, та й скажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба. А якщо якийсь буде розторопний та догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: гей, панове молодці, ідіть кашу їсти. Та як не озивається, то він: чорт же вас бери, коли мовчите, буду і сам їсти. Та ще перед відходом ударить на могилі гопака: ой, тут мені погуляти на просторі. Та затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, і кажуть: оце наш. Та побравши коси, ідуть до куреня. А він: де вас до біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося, та щоб каша не перекипіла, то я почав сам їсти. То запорожці поглянуть один на одного та й скажуть йому: ну, чуро, уставай, годі тобі бути хлопцем, тепер ти рівний козак, і приймають у товариство.